Конопляний рай. У Лучанина виявили понад 100 кущів та 8 кілограмів сушених конопель. Патрулюючи приватний сектор, Луцька полісмени спільно з громадськими активістами на території домогосподарства 61-річного місцевого жителя знайшли цілу плантацію конопель. Оглянувши помешкання, чоловіка виявили ще 8 кілограмів сушеної трави. Все це вилучили та направили на дослідження. Тепер за такі діяння Лучанину загрожує кримінал.